У селі Машів на Любомильщині сталося ДТП. 25-річна водійка «Опель Кадет збила 28-річну пішохідку, яка рухалася узбіччям дороги. А після цього втекла з місця автопригоди. Як повідомили у поліції, ДТП сталося 13 липня. Правопорушницю поліцейські наздогнали у Любомлі. Під час проходження освідування на визначення стану сп'яніння. Драгер показав 2,6 і проміли алкоголю у крові. Водійку затримали, авто вилучили. Пішохідку із кілесними ушкодження. Удженіми госпіталізували у відділення реанімації. Досудове розслідування триває.